тренують Євгена Новака. Хлопець змагається у стантрайдингу. Це трюкова їзда на мотоциклі. Стопі Вілі Трік на Кавасакі Ніндзя. Цей мотоцикл Євген переробив саме для таких прийомів. Соревновательное шоу, вот так вот скажем. Змагальне шоу. Ось так от скажемо, щоб і райдерам було цікаво кататися, і глядачам було цікаво на це дивитися. Все одно завжди залишається змагальний момент. Від нього збільшується продуктивність. Організатори Motto Open Fest рік тому задумували його як майданчик для розвитку мотокультури, розповідає засновниця фестивалю Марина Гарбус. В нашій країні, на жаль, ця дисципліна як мотоспорт, да, вона мало розвинена, тому ми хочемо, щоб воно розвивалося так, як розвивається в країнах Європи, таких як Італія, Іспанія, де мотоциклісти є повсюди. Більш як 90 тисяч кілометрів з 2007 року проїхав цей байк. Коли на сході України розпочалася війна, подружжя Тетяна та Олег їздили до українських діаспор за кордон. Почтань, Гданськ, Варшава, Болгарія, Румунія, Турція. Кажуть, хотіли розповісти, що насправді відбувається в Україні. На самом деле ніхто нічого не знав. Насправді ніхто нічого не знав, тому що російська пропаганда була настільки сильною, що вони просто дивилися. Ми їм розповідали, що і як. Люди нас зрозуміли, почали підключатися, почала допомога якась від них надходити.